Доброго дня, прошу сідати. Вони сьогодні проводять спільний контроль, спільне патрулювання по нашій території. Тобто створити ці рамки для всіх. Річ йде про плані заходів з підготовки системи МВС до відновлення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областях. Мова йде не про теоретичні якісь там ізискання, а про совершенно конкретні речі і конкретний план, конкретну відповідальність в отношении которые каждый из вас присутствующих имеет свои задачи и должен их реализовывать. Мы предполагаем, что данный документ, данная информация это первый этап, первая стадия формулирования смысла. Докладом выступит Вашенко Иван Григорьевич. Людей, которые понимают, что это серьезно для них особисто. Наш план та процес його реалізації – це, передусім, сигнал, спрямований на три середовища. Перше середовище – це, зрозуміло, наше середовище, яке має підвищити свій рівень. Друге середовище – це середовище друзів. До середовища друзів ми відносимо українців, український народ і наші партнери, і закордонні партнери. І третє середовище – це середовище наших ворогів. Сигнал має йти до нашого середовища. Ми маємо стати наскільки сильними, щоб перемогти. Сигнал до наших друзів. Ми здатні зробити це спільно. Ми з вашою допомогою сподіваємося це зробити. І наші друзі внаслідок цього сигналу стають сильнішими. Вони розуміють, що ми сильні, у них з'являється ентузіазм, у них з'являється настрій. Наших ворогів навпаки, настрій зникає. Тоді, коли вони бачать, що ми готуємося і стаємо сильніші. На виході буде документ, який буде так і називатися план, який буде утверджений міністром. И который будет включать из себя две части. Я хотел бы, чтобы мы летом имели этот документ на руках и имели эту уяву у себя. Да? И летом начали кампанию, то, о которой Иван сказал, долучать успешно до этого плана. То есть это нужно, этим нужно инфицировать пространство. К этому надо привлекать общественное мнение. Потом начнет это обрастать деталями, начнет обрастать предложениями, появится сопричастность, саспенс, и мы вот таким образом втянем эту ситуацию, и нам будет проще, и общество будет проще.